балерина, ретрокари, трембіти та клони футуристичного кота. Так тріумфаторам хіт-конвеєра знімають їхнє перше музичне відео. Це буде навіть більше, ніж крутий кліп. Екранізує Васю «Омайгад» відома в шоу-бізі режисерка Олена Винярська. У нас сьогодні кліп дуже футуристичний. Олена Винярська вирішила зняти не просто кліп, а фантастичний комікс із перегонами. Для цього пациків посадили до автомобілів із трембітами, ексклюзивних ретрокарів та квадроциклів. Будуть бігати з препятствиями, на яких будуть біжати боти супер-женщини. Красиві, розкошні. Ніби біжать на шпільках. Наймодніші прийоми і найновіші технології використовуються під час зйомки, аби відео було дуже динамічним. Це буде дуже в стилі дафанк, буде монтаж і дуже буде багато постпродакшена, дорисовано різних кадрів. Дебютне відео пацики покажуть на початку грудня, напередодні свого виступу на церемонії M1 Music Awards. Очікуємо фурору насправді від цього кліпу, щоб люди сказали, да, пацики з Франика, це дійсно круто.